Так, всім привіт. Хочу показати вам і розказати про свій міні-ремонт у пролятнику, тому що якби коли минулого року кліток доставив, от, звісно, було не до ремонту, плюс, звісно ж, не було лишніх грошей та часу. От, і хотілося поставити чуть більше кроля, бо треба. От, і робити якби стяжки, ну, не було фізично часу. І, ну і гроші, естественно, тому що це пісок, щебінь, тесь, ну коротше, це все на купу. Значить, сьогодні, бачите, доробив, сьогодні в нас вже неділя, от я в суботу вчора доробив, все-таки вам хочу показати, як вийшло, як проливав під клітками, тобто не виносячи кліток, не виселяючи кроликів. От. І доволі, я вам хочу сказати, вийшло нормально. І ще покажу окрольчик вам пізніше. Значить, як ви бачите, весь ряд уже пролитий повністю. От. Значить, вчора доробив отут стяжечку, як ви бачите. От, під лотками. Тобто пролито повністю все до стіни вже. Це витягнем, раз така вже історія, щоб показати вам. От, як ви бачите, туди я повністю попроливав під клітками, тому що тут його не було. От, лоточки зразу ставив, де-не-де чуть-чуть, вони там пару міліметрів просіли. Якби це на погоду не впливає. Тому вийшло доволі суперово. Ставимо лоточки на місце. Тепер наскільки буде простіше нам оце все витягувати без пилюки, ви просто не уявляєте. Та сторона вже, бачите, підсохла. От, до половини вже навіть попросихав бетон. Тому супер, значить, дивіться, що робив. Піддомкрачував клітку, піднімав, типу, на такі ножки максимально. От, а цю сторону в повітрі, ну, не міг ніяк зафіксувати. Що придумав, у мене тут, бачите, на стіні є арматура. На ній труби такі лежать всякі старі. Коротше, я її просто, бачите, як на дрот жорстко підняв клітку, натягнув проволоку, зав'язав, і вона просто на проволоці висить. Тому що та ножка якби в розтвор влізла б. Не хотів кидати кирпичі, різну ерунду. Просто вона так і лишиться потім. Просто зніметься проволока, вона рівно стоїть якраз. От, тому вийшло доволі круто. Значить, ще, ну тут показував попередніх відео, тут теж вже, бачите, підсихає воно все суперово. Тобто вже максимально у нас без всяких вибоїн. Значить, і у своєму курятнику теж, бачите, що зробив. Тому що, ну, він уже, бачите, там пострухав місцями. Його взагалі треба буде розбирати тут коли-небудь. Але не цього року явно. Значить, теж вчора, бачите, пролив ще якраз, вже він засох. Курочок поки виселив тут, тому що тут бетон якби вилетів весь, кури колись качки тримали, всяке таке, от, і якби вони його тут так перегребли, бо зимою курей особо не випускаєш, вони тут їсти їм дали пити, і вони тут сидять. Тому трошки теж тут забетонірував, там сантиметра 4-5, може сантиметра 4 місцями. Тобто все вибирав, оце каміння назад, потім опять бетонірували. Тобто порівняв отак, чуть-чуть шпателем, там не особо його, бачите, вирівнював. Де-не-де залусинці, то єрунда. Тобто без правил, без нічого, як говориться, на глаз. Але доволі чітко вийшло все. Тому, уже сьогодні воно буде курей наших заганяти. Значить, а курочки наші, бачите, де виселив, поки їм тут, щоб вони ночували, отут вони були цілу ніч. Що ви тут? Дівчулі? Що ви тут? Збились кучку. Коротше, вони, бачите, тут один на одному вже сидять. Була така кліточка для каченят, колись тримав малими. О, думаю, ну куди їх діть? Вони ж мені зараз загадять все, тут хоч повимітається. Зараз я їх буду випускати, подамо їсти, дай випустимо їх, і сидять поки що пару хвилин. Значить, по кроликах. Кролики ждуть їсти, пити. Тільки відкрив, бачите, на дні все. Нема нічого. Так, будемо, значить, на тижні робити тушоночку, я думаю. Тому що оці є більші кролики, такі вже
2,5-3 місяці їм буде скоро. Вже вони такі в районі 3 кілограми. Значить, будемо вже щось трошки вибирати, тому що, ну, в мене нема нічого взагалі. Цього року що-то ніяк не можна нагнатись. Так. Ну, тут мальок. Я все гніздо не перебирав. Тут вчора повикидав, бачите, пух повністю все. Цих не чіпав. А ця, до речі, хочу показати вам, родила, я бачу. Так, давайте подаємо трішки їсти. О, бачите, який зручний черпачок. Так. Раз-два продаємо їсточки їм, бо вони ж тут нервами не роблять. Дівчата ці невгамовні. Що? Їж. Родина. Так, скоро оцих хлопчиків і дівчата будемо забирати від мамулі. Вже їм по 30 з копійками днів. Вони вже не маленькі. Так, а ці наші бутузики, оніки вже, бачите. Вже оніки, бутузики. Я не знаю, до речі, скільки їх тут. Ну, пише 12. Якщо це 12, то я не знаю, що вони тут всі є. Було 12, я їх не забирав навіть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вона всіх тягне. Піпієць. Знаєш, ти їх тягнеш? Ти що, монстр? А? Це да. Тягне 12. Не забирав, хлопці. Не було мені часу гратися з тим. Цих трошки, вроді би, там забирав щось. Хоча тут 10, навіть не 9. Так, заспокоїлась. Тихо. Є в мене дівчата, вони з характером інколи нервничають, кажуть, да? Ну, і я їх інколи глажу, щоб вони трошки заспокоїлись. Все, даю тобі їх. Що, мої маленькі? Так, а тут маленькі мої всі повилазили. На, мале. О. Так. Спокоїлась. Так, тут 10, да? Ну, да. Ну, такі, бачите, теж кругляші. О. Жуліки. Ну, ці вже старші, я вчора поміняв підстилочку, їм вони вже, бачите, вони вже дивляться, 10 днів їм. Ну, тюнята. Так. І тут в нас є 6 і 2 підкинутих. От, а підкинуті оцей маленький один, я бачу. От він, бачите, в порівнянні з цим і оцей, мабуть. Я їм забрати вже цього лотка. Бачите? Це що різниця там 2 чи 3 дні. Була, ми підкинули двох оцих. Бачите, вони вже нормально себе почувають. Давайте заберемо, значить, вам. І лазь. Киш. Будете вже тут бігати. Заберемо вашого лотка, бо тут вже нема нічого мені. Все. Це все викинемо. Потім. Так, до речі, це заслонка лучше, напевно, ходить, да? Ну, теж щось клинить. Їх треба було б десь тут, чи вони позагиналися, чи що вони. Чуть-чуть підклинює. Так. Давайте наглянемо цю, що родили. Може, заберемо цю заслонку, бо вона щось взагалі погано мені не нравиться, як вона ходить. Ну, це
Да, це чуть лучше. Так, значить, це відложимо поки. Так, дівчулі. Малиха. Подивитися, що одне тут. Що тут в неї родилося? Ну, щось є трохи, дуже багато. Ну, зараз подає місце, дай я гляну. А ти що, вчора замінив підстилку, то ти вирішила їм пуху додати? Наш вона їм? Їм вже не треба, вони вже великі. Заберемо, значить, сюди. Вони вже великі, дядьки, ось. Ось вони що роблять. Вони вже тут собі кучкуються. Їм тепленько. Вони вже великі, знаєш, ти їм носиш. Так, тут було 13, до речі, в срібла. Лишилося 12, одне пропало. Не чіпав, не викидав теж. Що там пишете мені часом. Знаєш, ти викидаєш. Мені просто не було часу тим зайняти особу. А потім я і забув. Уже вони підосталися. Я через днів 2-3 згадав, що це мені там родили самки, треба порозкуковувати. Потім думаю, ну нехай будуть. Побачимо, що виросте з того. А вона візьме і тягне їх всіх. Дівочка, да? Так куди хто вилазить? Куди? Що ви робите? Що? Ну ви жоліки. Де їш ти? Ну ще випади, вбийся тут. Ну вже вжик ти. Ну і все, їж ти. Так, треба буде поопалювати вже знову. Бачите, що збирається. Це все. Назбирується потроху. Але то вже хано підсохне оці клітки. Я їх поставлю на місце, порівняю, бо бачите вони як. Я їх поросовував, як попало. Бо піднімали, це ж навантаження. Їх взагалі нереально було підняти. Щоб розуміли, я брав домкрат, а я піддомкрачував. Тому що, ну нереально було просто. От. У мене є двотоннік, бачите, оце я їм піддомкрачував, бо тому що, ну, нереально. Ну, що ти, знизу їх не піднімеш, плюс вони сидять, це на тебе вся летиця моча, треба швидко було їх підняти. Там опору зробив, там, коротше, підняли, там зробив противовес, коротше, доску заложив і впер в трубу оцю, що на скат. Тобто вона не дає прогнутися, клітка висить за счет свого весу. Ну, коротше. По-різному можна придумати. Так. Йдемо вже подаємо цим, щоб вони вже успокоїлися, бо вони ж мені тут клітки рознесуть. Да? Пусти. Скубаєш живжики. Ця дівчинка наша вроді кітненька, ми її заберемо, в маточник пересадимо, потім її ще рано. Що слабо так виїдаєте, га? Жевжики? Кажи, жевжики. Так. Так, хто тут хоче їсти? Чи тут ніхто не хоче їсти? Тікай.
вчора розселив оцих семеро, бачите, було 7 штук, їх 4, а тут 3. Бо тут одну клітку освободив, там 2 штуки пішло на забій, то освободив. Тут є, ви ніфіга не знаю. Все, хватить вам. З'їсте, досиплю. Тікай. Живчики. Наші живчики. Що ви гризете, живчики? Хочете їсточки вже? Так, дав самцям їсти перш, бо вони ж мені рознесуть клітки. І не мог відео записати вам нічого, вони брязкотять як невгамовні. Так. Ці молодці повиїдали. Так, я вам дав, да? Дав. Цим дав. Ну, такі мені нравляться живчики, коли ви все виїдаєте гарненько. Значить, ростете. Значить, будете рости. Ну і все, дали наші. Я на дворі вже подавав їсти там. Одному самчику лишилося тільки дати. Так що бачите, черпачок в ділі. Так, корму є ще. Майже бочка робив позавчора ще. Тому корм є. Так, що я хотів ще? Ага, оглянути. Оглянути це є. Окрол. Йдемо глянемо, ще тоді візьмемо лоточка. Так. Подивимось, що там родила вона нам. Чи там все чистенько. Це вже не первістка, але. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. 12, ну і всі майже рівні, 13, да? Ну, доволі сухо в кублі, але я перероблю гніздо по-своєму. Ну, якби в гнізді, можна сказати, чисто, чуть-чуть отут, бачите, мокренько. Зараз замінимо, значить, візьму інший луток, є в мене глибший, такий білий. От, поставимо його і добавлю сіна. Візьмемо сіна сухенького, побільше, щоб напхати туди. О, я думаю, нам вистачить. Так. Глибокенькі, доволі. Це там якийсь патик. Ось це який патик. Так. Трамбовую чуть-чуть і
ямочка була. Так, значить, поки викидати нічого не буду, будуть укроли, в мене ще тут іти, пару самок родить має. Тому забирати навіть нема кого поки. Бо непонятно, що ті родять. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, навіть 13. Бачите, не 12, а 13. Ну, самочки багато приводять. Ми їй лишим 9, може. 10 максимум. Все. Таке гніздечко перебрали. Має ще ця родиця, ця. Ну, тобто багато є ще. Кролі вроді навіть сьогодні. Так, все, дівчина. Я розумію, ти хочеш там до них, але ні. Тому оце все на викид. І мить будемо. Так що отак от. Тому, кому сподобалось таке відео, прожимаємо лайк. Підписочку, хто не підписаний. І чекаємо на нові відео. Всім пока!